Виходить, я поганий продажник. І на наступний місяць, я вам кажу, буде ще гірше, ніж до Чорної п'ятниці було. В людей є гроші, в них просто немає грошей на вас. Ми повинні нести відповідальність за пропозицію цінності. Сервіс – це думалка про іншого, точка. Найвищі продажі – це коли купують, а не коли ми продаємо. Почуття клієнта напряму впливають на його поведінку. Знижки – це не про продажі. Якимось магічним чином мають з'явитися додаткові продажі, коли ми додали сервіс, але цього немає. Це дуже цікаве запитання, звідки починається сервісність компанії. Всім привіт! З вами Радіо KMBS. Мене звати Марина Земськова, я сіньор-маркетинг-менеджер KMBS, також ведуча цього подкасту. Сьогодні ми будемо говорити про сервіс та продажі, що первинно, з чого, власне, все починається. Говорити будемо з Анастасією Владачинською, яка є джент-професоркою KMBS, авторкою-викладачкою програм з сервісу, також засновницею Владачинська консалтинг. Анастасія, вітаю! Привіт! Також на противагу ми покликали Володимира Орлова, який є нашим аджант-професором KMBS, також регіональний менеджер по інноваціям та цифровій трансформаціям Cisco, також амбасадор глобального впливу Cisco. Вітаю, Володимире. Вітаю всіх і одразу хочу сказати, це була мрія зробити цей подкаст з Анастасією, тому що ми завжди такі серйозні, сфокусовані, конкретні, а зараз ми додамо трішки до цього сервісності. Дякую. Будемо тоді починати, власне, з такого питання, яке зібрало нас тут. Да? Тобто виникло взагалі питання з того, що починається, що первинно, це сервіс чи продажі? Це вічне питання, якщо продажі йдуть добре, навіщо нам тоді взагалі сервіс? Чи він потрібен? І я, мабуть, хочу почати з того, щоб запитати Анастасію, бо я прям бачу, що там є що сказати. Оце сервісним людям все є що сказати. І людям в продажах, до речі, теж так. Мені здається, що ми коли спілкувалися трошечки перед тим, як робити цю історію з вами, так? Володимира було пару класних кейсів, які, мені здається, класно розкривають, що первинно. Ну, ніби як логічно, що я б така за сервіс, я б мала сказати сервіс первинний, так? Але класика ж така в голові в людей, що ми спочатку налаштуємо продаж, а потім займаємося сервісом. І воно, мені здається, породжується, колись була книжка, пам'ятаєте? Сервіс – це вишенька на торті. І от воно звідти пішло, що типу вже коли ніби як в тебе все є, то тобі треба, вже можеш сервісом тоді займатися. Все є, продаж є, все налаштовано, то тоді можеш, ну щось то люди кажуть, сервісом займатися. Я не знаю, що це значить, але щось це значить, напевно. От, а я кажу для того, що сервіс – це не вишенька на торті, це мука, щоб торт спекти. І я думаю, що цей приклад, який Володимир мав, кейс невеличкий, мені здається, що він класно людям зможе стартанути і розкрити, а потім ми його підтягнемо, ну, теорію, не теорію, я не знаю. Ви думаєте, який? Я сьогодні їхав, буде було ще +3, думаю, так, будемо казати чи не будемо казати. Давайте з актуально почнемо. Ну, у нас ще, окрім всього іншого, це Чорна п'ятниця, тому ми про це поговоримо детальніше. Але якщо у вас є таке, що вас зачепило прямо зранку, ну, поділіться. Однозначно, що то, як ми себе почуваємо, коли щось робимо, це завжди про сервіс. Ми як споживач. Так, і тому я б сказав, що сервіс ми оцінюємо нашим почуттям. Дуже часто ми недооцінюємо, хоча ми кажемо, є емоційні продажі. І я кажу, а що ж таке ці емоційні продажі? Так, і для мене немає емоційних продажів, тому що емоційні продажі, вони все одно потім в кінці кінців оцінюються якимись фінансами. Тобто, якщо ви емоційно щось купили, і це в моменті було класно, то потім ви будете розчаровані, бо ви, наприклад, за нього переплатили. Тому немає такого поняття, як емоційні продажі. Я думаю, що ми будемо виходити на таке поняття, як досвід споживача. І говорячи про досвід споживача, це буде набагато чіткіше давати нам якісь певні інструменти, яким чином ми маємо працювати з споживачем, щоб він отримав цей досвід. Але повертаючись до цих продажів, що перше, продажі чи сервіс, я кажу продажі. Отака в мене конструкція. Так і скажу це тому, що ми так мотивуємося і цим надихаємося. Ми думаємо, що якщо ми швидко закриємо угоду, і цих угод буде багато, і в нас класний короткостроковий фінансовий результат, то ми так далі і продовжуємо мотивувати людей, такі цілі ставити, такі персональні цілі. Бо я, коли продам багато, зароблю багато комісійних там, чи, не знаю, ще якихось грошей, мені це класно, а що там буде далі, це вже буде далі. І тому ця короткостроковість мислення в продажах, вона домінує. І тому є така дилема, що спочатку продажі чи сервіси, люди так і розділяють.
продажі і сервіс. Що зараз ми зробимо продажі, а потім у нас продажів не буде. Що нам треба? Додати сервіс. Якимось магічним чином мають з'явитися додаткові продажі, коли ми додали сервіс, але цього немає. І тому я прагматично додам просто цей аспект, що є мислення короткострокове і довгострокове. Є успіх короткостроковий і довгостроковий. І все залежить, як я завжди кажу, від цілі. Ми ставимо собі короткострокову ціль обманути всіх споживачів, заробити максимум грошей, ну то про який сервіс ми говоримо, Настя? Нам не потрібен сервіс. Так, ми швиденько всіх намахали. Купили шуби, поїхали Так, в Іспанію. і потім собі далі займаємося якимось іншим бізнесом. І тому ми собі спочатку відповідаємо, яка в нас ціль. Якщо ціль отак короткостроково зібрати показати фінансовий результат, сервіс нам не потрібен. Абсолютно погоджуюсь. Все, подкаст закінчений. Так, тоді питання. Так, тоді, коли потрібен? Коли потрібен сервіс? А от цікаво, я їхала сюди і думаю, на минулому тижні в мене є 4 кейси, коли я не продала. Виходить, я поганий продажник. Ну, виходить так. Настя, треба на курс. Треба на курс. Дивіться, я тут також завжди задаю таку рамку. Так. Це ви знайшли якесь не найкраще рішення. Найкраще рішення – це завжди буде задовольнити короткострокову перспективу і закрити все ж таки цю угоду. І є інструменти, яким чином це зробити. Тому що якщо ви не закрили цю угоду, уявіть собі, що ви не закриваєте таких угод 10, 12, 30, 40, 50. Як вам далі жити? Я маю на увазі як бізнесу. Немає ні грошей, ні прибутку, ні маржинальності. Я завжди кажу таку провоку. Якщо ваша компанія помирає, нема дилеми обманути замовника чи не обманути. Краще вижити безсервісно, ніж сервісно вмирати. Сервісно. Ну, it depends. Так, я просто думала, типу, що не продала, чому не продала свідомо, тому що я розуміла, що людям маленькому нано-бізнесу наш проект на 12 місяців точно не треба. І от тут мені сподобалось, як ви сказали про те, що не зовсім погоджуєтесь з емоційними продажами, тому що я думаю, що ви розумієте, що мені не важко продати емоційно все, що завгодно, і цей стіл, і вас двох, і все, що можна. Тобто, і є багато, от кажуть, класний продажник. Та? Ми там виводили з вами це ШП, хто такий класний продажник. Іначе як перша думка, це той, хто за минулий місяць найбільше напродавав. Так? Але не завжди так, тому що точно я, до прикладу, в нашій компанії ми ставимо довгострокову ціль. І я знаю, що якщо я сьогодні не продам людині те, що їй не потрібно, а це правда, дуже часто буває, вони потім розростаються, повертаються, і тоді вже ця штука їм точно потрібна. Та? Точно погоджуюсь з вами про те, що, по-перше, різні бізнеси, правда? Напевно, якщо ми говоримо про молоко, про що ти купуєш там щодня, то, напевно, найкраще, найбільше його попродавати. Це така моя гіпотеза, напевно. Та? Коли ти говориш про послуги, до прикладу, а ще послуги, які складний інтелектуальний продукт. Тобто це не щось таке, що от одне і друге можна порівняти. Поклали 2 оффера від Володимира Орлова і ще від 3 компаній, порівняли, це і дешевший, let's go. Не від Володимира дешевший, я сподіваюся. Let's go. Тому що там пише продажі, там пише продажі. Коли ми говоримо про інтелектуальний продукт, так, мені видається, що тут взагалі ще більше поринає запитання, а ми його продаємо з позиції сервісності, тобто з позиції «моя задача – помогти людині, цій компанії вирішити її дилему на сьогодні». І якщо це моя перша задача, то швидше за все, може це не я, може це Володимир, а може це не Володимир, а може це, не знаю, Марина, Оксана і Петро, а може це ніхто з нас, може їм взагалі нічого не треба, так? Але це не тільки в послугах, це в складних продуктах так само, там, де величезна частина цінності – це менеджер з продажу, який не менеджер з продажу, а менеджер з допомоги. Так? Так воно може гучно звучиться, але це менеджер з допомоги. Моя задача – допомогти вам вирішити ваше питання. З нами, не з нами, it's okay. Моя задача, щоб ви були щасливі. Так? І тут тоді взагалі поринає запитання, тому що часом люди думають про сервіс як про, ось там вода в нас зараз є з вами. Клас, це наче сервіс. Так? Каву клієнту подати, це наче сервіс. Але і ви, і ми тут виводимо поняття сервісності загалом. Країни, складні далі речі, та? Організації, і людини ще теж. І тоді це підхід більше... Я визначаю сервіс дуже просто, що сервіс – це думалка про іншого, точка.
коли взяти це і розкласти на дуже багато речей, то тоді, в принципі, якщо ти думаєш про іншого, то ти по факту краще продаєш. Просто питання, ну, до прикладу, Настя, як краще продаєш, якщо ти 3 не продала? Але я спеціально не продала, тому що я знаю, що в них не буде результат. Зато наступний тиждень будуть 3, і 2 з них там точно буде результат, там точно є зміст, і є зміст це продавати. Там мені сподобалось, як теж Володимир каже про те, що, я пам'ятаю, в нас одна з моїх улюблених українських компаній Invoke Fashion Group, яка має Максмару, Кензо, Hugo Boss, Зеню. Тетяна Бурда, власниця, вона каже, моя задача, коли жінка чи чоловік купують наші речі, і вони висять в шафі, взагалі ми зараз говоримо про продукт, вони висять в шафі. Коли людина відкриває свою шафу чи гардероб, і вона бачить речі, куплені в нас, я хочу, щоб в неї не було відчуття, переплатив, навіщо? А чому ти переплатив? Тому що, швидше за все, менеджер, це було 31 число, і продавця були певні KPI, і він продав вам це, так? А вона каже, ні, ми вчимо стилістів своїх, це стилісти, що ми не продаємо, якщо людині не підходить. Чому? Тому що потім, коли довгостроково людина відкриває шафу, я хочу, щоб вона насолоджувалася своїми речами. Якщо вона не насолоджується, нехай поверне, будь-коли. І в них дуже-дуже красива політика повернення. Ніхто вам не буде говорити 14 днів, бірочки немає. Саме тому, що йдуть довгостроково. І що це їм дало, до прикладу, клієнти, які виїхали в Європу, і в них умовна Максмара під боком, пишуть в Одесу, в Київ своїм помічникам, кажуть, можете, будь ласка, мені зібрати луки, бо я тут не довіряю. Це дорожче. Але це гра вдовго. І, напевно, в мене питання буде до Володимира. Чому ми так мало зустрічаємо керівників, які хочуть грати вдовго? Це від людини залежить, від компанії, від KPI ясно, що це залежить. Але є керівники, які кажуть, я граю на компанію, моя задача, навіть якщо я вийду з цієї компанії, за 5 років, щоб в цій компанії було добре. Але це меншість. Чому більшість саме йде оце продавай. І ми тоді з вами маємо чорні п'ятниці, про які ми поговоримо, шалені. Ми маємо пусті склади, все продано, все викуплено, нічого нема. Керівник з продажу хеппі, маркетинг хеппі, власник не хеппі. Повернення нема. Повернень клієнтів. нема. У нас асоціація нема повернень. Перше б хочу відзеркалити дуже класну концепцію, навіть з прикладом в магазині покупки одягу. Я завжди про це говорю, що ми повинні думати про ту відповідальність, яку ми несемо за нашу пропозицію цінності. І якщо ця пропозиція цінності – це гроші, то ми несемо за гроші, але ми розуміємо, що це базова пропозиція цінності, нічого тут розумного не треба робити, щоб зробити дешевшу ціну і продати більше. Так? То такий базовий інструмент, я навіть кажу таку провокацію, що це не продажі. То хто-будь може зробити більше дисконт і збільшити продажі. А далі вже все, що вище, воно стосується продажів. І тому нам варто зрозуміти, що ми повинні нести відповідальність за пропозицію цінності. І якщо ми кажемо, що я хочу відкрити шафу і насолоджуватись цією покупкою постійно, а це ніхто недооцінює оце розуміння цієї пропозиції цінності. Ми думаємо, що пропозиція цінності оцінюється до того, як ми закриємо угоду. От клієнт заплатив за цей одяг в магазині, і ми вже рахуємо це як закрита угода, але це ще не закрита угода. Закрита угода – це коли замовник в певному періоді розуміє, що я отримав те, що мені потрібно, я отримую те, що мені потрібно. І це треба перевіряти. І оце відповідальність за пропозицію цінності, коли ми повертаємо і не перевіряємо, чи це 14 днів, це якраз про відповідальність і про те, що ми дали замовнику саме те, що йому потрібно. І це ми продали не одяг. Ми продали ці мої почуття від цієї покупки, яку я зробив. І це часто недооцінюють, і тому, відповідаючи на це питання, чому керівники часто керуються короткостроково, тому що вони знаходяться на такому рівні. В них є фінансовий результат, вони думають, що вони професіонали, коли вони дають короткострокові фінансові результати. І в більшості, коли ми говоримо про себе як про особистість, ми вважаємо себе професіоналом короткостроково. От як тільки в нас щось вдається, ми починаємо, значить, в мене це вдається, в мене це вдається, в мене це вдається. Але питання, а чи буде це вдаватись потім? Чи ти будеш робити це, чи цей результат буде повторюваний? І з точки зору продажів цю повторюваність ми називаємо повернення споживача. Наскільки вас клієнти повертаються і купують більше. І тому, якщо я говорю про сервіс з точки зору продажів, я її оцінюю повернутими споживачами. Тобто це ті, які купують в мене і надалі. Тому що немає особливої, скажімо так, є ціль короткострокова
продати зараз і тут, але потім, якщо ми про них забуваємо, то, звісно, що клієнти не повернуться. І говорячи про Чорну п'ятницю, можемо приклад просто сказати, бо зараз я це бачу, це якась параноя, Анастасія, треба допомога. Це знаю, чи моя, чи вже, може, психолога, чи що, я не знаю, чи Це я спільна, спільна. І я хочу, щоб ми дивилися, бо в цьому прикладі про продати до Нового року і всі молодці. І дійсно так, більшість компаній оцінює, бо фінансова звітність річна, досягнули результатів, всі отримали бонуси. Ми оцінюємо свій успіх тільки отаким показником. А як тільки ми виходимо на якийсь інший показник, то тут же з'являються трошечки інші конструкції, з якими потрібно працювати, і тому я ще в цій позиції, якщо нами драйвить фінансовий результат, він короткостроковий, річний, і далі немає ні моїх персональних цілей бути професіоналом в довгостроковій перспективі, щоб я був визнаний професіонал на ринку, і щоб до мене клієнти повертались, то про яку сервісність? Сервіс нам заважає, а не допомагає. Так, але, наприклад, коли ми говоримо про Чорну п'ятницю, зараз відкрити, не знаю, там будь-який діджитал-канал, і ви будете бачити Чорна п'ятниця, знижки, не знаю, до 50%. Навіть зараз перед типу, пре-Чорна п'ятниця вже почали робити. Так і роблять, щоб, якщо ми будемо говорити про пропозицію цінності, наша пропозиція цінності яка? Велика знижка, так? І вона велика знижка, де ми не безвідповідальні, ми пишемо «до». Хто його знає, що там? А тепер дуже класно про сервісність, це про те, як ми працюємо з клієнтами, або якщо я говорю як клієнт, це те, як я себе відчуваю, взаємодіючи з цією компанією, так, з другої сторони. І я, коли заходжу на таку думку, боже, як класно, я давно хотів купити цей продукт, чи товар, чи отримати цю послугу з такою великою знижкою, це для мене просто супер. Я сидів, чекав цілий рік, нарешті 50% знижки має, заходжу туди, дивлюся, а там серед набору товарів найдешевший має 50% знижки, а те, що я хотів, має 10% знижки. І якщо я буду думати як компанія, як я почуваю себе як споживач, я туди прийшов і почуваю себе розчарованим. Я не буду казати обманутим, так? Окей. Але То я скажу, я за так, такі слова. я буду дуже розчарований. Але коли ми візьмемо, наприклад, і будемо думати про функцію маркетингу, якої було завдання привести, не знаю, там 1000 лідів на цей сайт, то вона виконала цю функцію, тому що дуже багато людей бачать класну пропозицію, приходять на цей сайт. Але ми ж не дивимося на те, чи дивимося і сумуємо через те, що маючи дуже багато лідів на сайті, маємо низький конвертаційний коефіцієнт, низький фінансовий результат, незважаючи на те, що ми думаємо, що наша класна пропозиція. Точно ми будемо мати більші продажі в порівнянні з минулим фінансовим періодом, бо ми маємо більше замовників, навіть математично, якщо ми візьмемо конвертаційний коефіцієнт, помножимо, то наші продажі зростуть. Але питання, що буде далі? Тому що ті замовники, які купили, побачивши, що ми поводимо себе з ними таким чином, давайте 50% маємо, але ми їх насправді не маємо, ну вже думаю, ладно, куплю і за 10%, але моє почуття розчарованості, воно залишається зі мною. І я думаю, більше, напевно, щось мені треба подумати, і, можливо, якийсь інший товар-продукт знайти, я незадоволений і так далі. Так, і тому тут треба знаходити конструкцію, ми зараз, може, до сервісності переведемо цю розмову, тому що нам потрібно що? Нам потрібно класну пропозицію цінності, за яку ми несемо відповідальність, де замовник отримує те, що їм потрібно зараз, і залишається з нами. Що нам робити, Настя? Це був Що крутий нам робити? продажник перед тим, як Анастасія почне. Той, хто так Це були показав. круті продажі. Так? Мгм. Тобто ми думаємо, що хочуть на Чорну п'ятницю? Значно збільшити продажі. Але уявіть собі, якщо продажі були якісь там невеличкі, не знаю, уявимо, там у нас було 30 тисяч гривень, я гарантую, з пропозицією цінності мінус 40%, ви їх збільшите, ну то буде 40, 50 там, чи 60. Але ж на наступний місяць я з багатьма власниками кажу, а що буде далі? А чи буде такий самий результат на наступний місяць? І кажуть, ви знаєте, це для нас така дуже велика дилема, бо ми на Чорну п'ятницю напродаємо, все ніби позакриваємо всі затрати, в плюси вийдемо, а далі не знаємо навіть, як покрити наші операційні затрати, тому що ми не впевнені в тому, що на наступний місяць буде те саме. А тепер ми беремо, робимо таку штуку, даємо мінус 50%, виставляємо такі очікування замовники, в них не потрапляємо, і на наступний місяць, я вам кажу, буде ще гірше, ніж до Чорної п'ятниці було. Ну, я таку провокацію для дискусії.
я би хотіла ще звернути увагу на те, що Володимир каже постійно, от ви відчуваєте, та? Тобто, наче як Володимир з продажі, беремо таке дуже лінійне мислення. Чому Володимир взагалі говорить про почуття клієнта при продажах? Перший рівень думалки про продажі – це типу продали, і слава Богу. Чого там думати ще про чиїсь почуття? А насправді є дослідження, які кажуть, що почуття клієнта напряму впливають на його поведінку. Що це може бути за поведінка? Повертаюсь, не повертаюсь в вашому випадку. Витягую з гаманця більше грошей в цю компанію. Чи не витягую, тобто щось купую, чи не купую. Банальне розказую про неї, чи не розказую. Це наші банальне для України, але мені видається, воно вже геть не банальне, тому що в нас вже почалися оці репутаційні історії, які впливають теж на поведінку клієнта. Хоча раніше такого не було до війни. І зверніть увагу, як оці почуття, вони покеровують потім людиною. Ну хіба, ну так, якщо по чесності, хіба ви б були монополіст або, як деякі кажуть, уявний монополіст? Є компанії, які уявили себе монополістами, але вони не є. Це так колись. То виходить, сервісність – це просто чесність з клієнтом, така якась суперчесність. Це вже не можна маркетингові ніякі штуки робити, таке ніби як зразу. А далі людина вам скаже, і будь-який юрист скаже, ми написали ж до 50, ми ж не обманули клієнта. А нам ще, пам'ятаєте, було дуже багато зірочок внизу, які юридичний департамент дописав. Є акція, можеш щось виграти, але чекай ще, бо там є 20 попереджень, що якщо виграєш, то сам винен в тому. На думку мені приходить Ryanair і Southwest Airlines. Так. Чому приходить? Тому що Ryanair я користувалася, а Southwest вивчала зсередини. Я вчилася в них на багатьох програмах. Мені було цікаво, в чому. Ну чому лоукостер є номер 1 по сатисфакції клієнта за індексом American Customer Satisfaction Index, але це не просто, а ще й впливає дуже сильно на їхні акції. Так, тобто на ріст і на вартість. І мені було дуже цікаво, тому що це лоукостер. Що відбувається? І от буквально вчора, є такі рейси, до прикладу, якби ви з Любліна хотіли полетіти в Лондон, то у вас тільки один варіант, це і Ryanair, окей? Монополія. Я заходжу, бачу цю ціну в 39 євро, я вже точно знаю, що це брехня, окей? І я просто ставлю собі таку, сумкою десь, не знаю, 200 приблизно, там, чи що виходить. Ти поки добираєш, ти виходиш десь на 199. В мене чогось так завжди. Якось люди вміють по 15 купувати, не знаю, може він вичисляє якось, знаєш, там. От у мене якось так виходить. І я думаю, і теж оце відчуття таке, тільки тому, що ти тут один. Типу, якби було, і тут гарне запитання до тих, хто уявні монополісти, не чи користуються тобою клієнти зараз, чи користувалися би, якби була альтернатива. Дуже гарне стратегічне запитання. Типу, чи сказали би, слава Богу, нема на ринку і добре. Так? І є Southwest, які відразу кажуть, хлопці, ціна така-то, і 2 сумки летять безкоштовно. І ти точно так само, ти ж Southwest навіть місця немає. Ryanair має, хоч якщо так думати про сервіс дуже вузько, то Ryanair надає сервіс, дає тобі місце з номером. Southwest місця навіть не дає. Хто перший з великій сім'ї, хто перший став, того й тапки. Але там чесно. Тобто, питання, чи можна бути лоу-кост? Дуже часто думають, що сервісність – це прерогатива якихось там Шанелів. І то. У мене недавнє спілкування з Gucci підтвердило те, про що пише зараз The Economist, що молодь, будемо там розбирати, хто такий молодь, так далі треба це, молодь перестає користуватися luxury goods, абсолютно перестає купувати luxury goods, переходить в luxury experience, тобто в досвід якийсь кудись їздить. Так? І я думаю, дивіться, хлопці, а особливо Gucci, у вас вже було в історії, коли вас було погано. І ваша гордість, давайте можемо це сказати, що гордість – це є оксиморон. Сервіс і гордість – це оксиморон. І ти не можеш бути гордий і сервісний. Це дуже цікаве запитання, звідки починається сервісність компанії. Та? І моє спілкування з ними доводить те, що із таким, отут виникає ще слово відношення. Та? Цікаво, сервісність – це про каву чи про відношення. З таким відношенням тобі, ти думаєш, слухайте, хлопці, крім вас, ще є дуже багато всіх. Тобто почуття таки впливають. І сервісність ми розбираємо не просто як щось після. В нас ще такі є в Україні оці слова після продажного обслуговування. Спочатку Володимир, наче вступає, я мовчу. Володимир там робить свою роботу, півроку, рік-два, я мовчу, сплю. Значить, сервіс спить. І тоді Володимир такий, я справився. Знаєш, авто продали, вступай. Турбуйся. Але ж воно не так, тому що ви всі були, я впевнена, в автосалонах, коли ви хотіли брати собі якесь авто, і ви зразу бачили, вам хочуть його
тільки продати. Давайте скажемо це слово. Я сьогодні відповідальна за погані слова. Втюхати, окей? Ну, це відчуття. Чи тобі хочуть допомогти? Я виступала на конференції Ріа Авто для всіх автодилерів України. Я думаю, ну що ж я буду розповідати зовні? Давай перевірю. І що ми зробили? Ми зробили дуже просту річ. Ми подзвонили командою до всіх автодилерів, і ми запитали, ми би хотіли, не хочу виходити з дому, можете, будь ласка, приїхати, і ми проведемо, щоб ми провели тест-драйв. Але приїдьте до мене, будь ласка. Ми перевіряли всіх, від лакжері до нелакжері. Один приїхав. І то, по-моєму, тому що менеджер був хороший. Мені було соромно не купити. Він приїхав, він так працював з нами, що вже в кінці каже, ви знаєте, ну я подумаю, але взагалі то було просто таке наше тестування. Він настільки був класний. І тоді вже цю сервісність тобі показали на початку, і ти думаєш, в тебе більше бажання відкритості працювати з ними, і ти десь підсвідомо розумієш, що той, до прикладу, на цьому випадку, технічний сервіс, є гіпотеза, теж буде непоганий, тому що тобі вже з самого початку показали, як може бути. Тобто тут не так, що Володимир спить, а потім, знаєш, я вступила, Володимир тепер спить. Ні, тому що від того, як я попрацювала з клієнтом, можна сказати, після продажу, залежить, а далі буде новий продаж до Володимира чи не буде. Тобто це, я вже відповідаю на запитання, так не можна, треба тримати інтригу. Відповім на це запитання в кінці подкасту. Я зараз доповню цю інтригу, тому що це класний кейс, я обожнюю цей кейс з Ryanair і Southwest, але я його підсилюю. Декілька, може, місяців назад Ryanair запостили дуже негативний відгук від клієнта, де було написано: Ryanair, ви настільки дорогі, настільки не відповідаєте моїм очікуванням, що я більше ніколи з вами не буду літати. І Ryanair відповідає: побачимось наступного місяця. Так, і це ж якраз є розуміння того, що ви монополія, бо там з Кракова до Лондона може долетіти тільки Ryanair, і вони себе можуть так поводитися, і ми в продажах кажемо, що можна обирати свого замовника, але таким чином, щоб потім він міг до нас повернутися. Ще один кейс підсилю, щоб ми мали відповідь, це на що я рефлексував зранку. Вчора пішов з донькою по шопінг-молу, дивлюся перед Чорною п'ятницею, такі всі гарні пропозиції. Вона каже: "Слухай, тато, поїхала, там супер класні пропозиції". Я дивлюсь, дійсно, всюди такі таблички стоять. 50% знижки на другу одиницю. Звісно, що клас, заходиш, вона хотіла, там ми заходимо, купуємо, звісно, 2 одиниці, якби продажі збільшувались. Але так дивишся, раз, а знижка 50% на одиницю, яка дешевше, ніж яка дорожча. Різниця між ціни там першої одиниці і другої, вона невелика. Так? Цінність, яку отримує бізнес, давши знижку 50% на другу одиницю, незначна. Але значне моє почуття розчарування цим, тобто та цінність, яку вони собі зробили тим, що дали на дешевшу одиницю знижки, вона незначна. А то розчарування, яке я отримав, незначне. Звісно, я питаю, а чому ви не даєте на дорожчу одиницю 50% знижки? Вони кажуть, ну тому що беруть, купляють шкарпетки там за 10 гривень. І це друга сторона цієї сервісності, бо коли ми починаємо мати сервісність, наші клієнти починають шукати цю сервісність, використовувати в своїх якихось прагматичних цілях. І ми купили шкарпетки, а потім купляємо куртку за 20 тисяч і кажемо, ось ми купили шкарпетки за 10 тисяч, давайте нам на куртку до 20 тисяч знижку. І тут є ця друга сторона того, що ми повинні думати про сервісність не тільки як ми відносимося до споживача, але чи буде так споживач, чи буде він це цінувати, чи буде він так відноситись, чи буде він також нам допомагати робити бізнес. І тут друга оця дилема, а чи всі споживачі, з якими ми хочемо сервісно спрацювати, будуть це цінувати і будуть до нас так само відноситись. Тому ми маємо зараз оці кейси. Чорна п'ятниця, 40% знижки. Що робити? Знижка на другу одиницю 50%, але це 50% дешевше. Ryanair, який нібито монополіст і обирає своїх клієнтів, тому що, ну, якщо ви не хочете летіти зі мною, не летіть, там багато в Кракові людей, які полетять сюди. І тому зараз треба подивитися на це в якомусь такому контексті, сервісності, тому що це не тільки про клієнтів, а про те, як я веду бізнес, як я ще раз підсилю. Я буду постійно сервісний, але я не буду мати фінансів для існування, то я не доживу до мега-бренд
бренд, як це Лавмарк, так? Зараз дуже популярно. До Лавмарк просто не доживу. Тут ще в продовження, те, коли ми говоримо, що от в яких випадках ми сервіс застосовуємо, чи на початку, чи після, але що таке взагалі бути сервісним? Тобто ми його можемо, в принципі, масштабувати, чи це щось таке, що передається з рук в руки і якби Покоління з в покоління покоління. в покоління? А ви знаєте, в Клас. мене зараз така думка навіть взагалі виникла, що я починаю відчувати дискомфорт в тому, що ми взагалі розділяємо питання продажами і сервісом. Це вже після тільки скільки ми То тільки просили. зараз прийшла? Тільки Мама зараз. мій. Тільки Щось зараз. мало Оце було от ми обідів, Володимире, в нас. півгодини, і я почуваю, Боже, а чому ми про Чому це їх говоримо? розділяємо? Чого воно так Мгм. розділяється? Тому що ми навіть ментально таке розділяючи, ми вже людям даємо розуміння, що є окремо продажі і сервіс. І я б хотів, щоб ми це злінкували в кінці, забули, що є продажі і сервісність, так і перейшли до якогось іншого поняття, так, яке дозволить нам мати і короткострокові, і довгострокові продажі. Ми беремо ті установки, які є в людей, граємося з ними, щоб люди самі себе питали. Тому що направду так і є. Післяпродажний сервіс, є в банках відділ продажу, відділ сервісу. І в відділі сервісу ніхто не хоче працювати, бо ж там треба бумажками займатися, а відділу продажу нормальні KPI, нормально заробляти можна. Негативи Та? збирати, Та, негативні негативи відгуки. та, відгуки збирати негативні і так далі. Ще один міф. Дуже часто думають, що сервіс це щось таке благодійна робота. Знаєш, роздати компанію направо-наліво. Думають, що це ніколи не брати кошти за додаткові послуги. Анастасія, в нас є клієнт Scope of Work, там ми домовилися про певні роботи, такий-то. То що, а в нас є сервісні дуже працівники, які поза тим скопом роблять цілу ніч. Значить, не сплять, тож ми надаємо сервіс. Тому що тут хтось страждає співробітник. Давайте, кажіть своєму клієнту. Значить, треба зробити. Ми тут трошечки в договорі подивилися там на стільки то прописано годин. Все нормально, ми можемо зробити, куди виставити рахунок. От в чому сервісність заключається. Якщо ви вже хочете зробити це безплатно, до прикладу, для клієнта, компліментарно, то ви кажете, як правило, це коштує додатково стільки-то, але стільки ви наш давно ми з вами співпрацюємо. Нам подобається з вами будь-яка причина, яка є реальною причиною. Ми би хотіли для вас це зробити компліментарно, але ми тоді цю цінність теж показуємо. Так? Тобто, отут теж важливо, теж мені якось власники кажуть, у мене є така дівчинка, відділ продажу, страшенно сервісна, ні чорта не продає. І в мене ламається програма. Тому що, якщо ти страшенно сервісний, ти можеш бути найкращий продажник. Візьмемо так, це не люблю це слово. Ти можеш найкраще продавати. Є одна за всю мою роботу як клієнта з різними банками, одна лише менеджерка, яка нічого ніколи мені не продає, але я в неї все завжди купую. Я кажу, то я одна така, чи хтось ще інший? І вона каже, всі так, каже, я не забула, як я продавала щось. Вона ніколи нікому не дзвонить, вона ніколи не сидить на телефоні. Що вона робить? Це про сервісність. Вона має увагу до своїх клієнтів. До прикладу, клієнти в неї там непрості. Там вона побачила чиєсь інтерв'ю. І вона пише, щиро пише, я подивилася ваше інтерв'ю. Мені з інтерв'ю сподобалось оцих дві фрази, я буду їх використовувати в своїй роботі. Я не знаю, як для вас, Володимир, для мене продано. Виставляє рахунок. Правда? Тому що з одного боку це ніби може сказати, це спрацювало на его людини. Може і так, для мене це більше не про це. Людина зробила домашку. Людина зробила домашню роботу. Вона витратила свій час, і тому, ти більше схильний. А оце теж прояв сервісності, уваги до когось. Та? Це теж прояв сервісності. А не ми всі бачили, з вами отримуємо дзвінки, оці зараз автоматизовані дзвінки ще існують. Доброго дня. Ви бачили це, що ви отримуєте? Це банк такий-то. Це ж хтось на це ведеться. І просто цікаво, хтось на це реально ведеться чи що. Тобто оце бажання продати, втюхати без будь-якої думки, а що далі. Мені подобається в цьому випадку думати, що сервісність – це а що далі. До речі, в дуже різних моментах. От зараз кажуть, що бізнес-карт – це не те, що люди виїжджають, так? Але я вчора подумала, ми в сервіс-клубі обговорювали це, що, можливо, відповідальність на тому, хто з людей залишиться, теж на бізнесі залишається. Тому що, грубо, якщо тебе твій прямий керівник постійно сповідує кожного ранку, ти не захочеш залишатися ні в цій компанії, а в якийсь момент скажеш, знаєте що, друзі, одне життя і тра-та-та. Умовно, так? В якийсь момент. І тобто, а це вже знов сервісність, але вже по відношенню до кого? До співробітника. Притому теж якось ми, коли починаємо працювати з керівниками над питанням, хто такий оцей сервісний керівник, я вже кажу, давайте просто спростимо, хто такий нормальний керівник.
Нормальний. І я бачу, як їх хитає. Це теж відповідь довга на думку, що з тим сервісом можна лишитися без штанів. Тобто їх хитає. Вони там з червоного керівника такого роздав задачі. Або, як мені один каже: Анастасія, в нас є ранкові збори, такі надихаючі. Кажу: клас, хочу подивитися. Будь ласка, мені цікаво, мені потрібно для роботи. Значить, надихаючі збори зранку. Так, колеги, зауважень за вчора нема, молодці, працюємо. Це виходить прояв несервісності до своїх співробітників, щоб хоча б їх зранку, коли були прильоти, не писати з Іспанії бігом виконай цю задачу. Окей? Тобто це не про роздати компанію направо-наліво. Це не про чорною ікрою кормити своїх співробітників. Ви будете вражені, більшість співробітникам все одно на цю чорну ікру і на лосось. Їм важливо просто, щоб їх хтось запитав, до прикладу, як ти? Як тобі працюється? Я питаю керівників, коли останній раз ви питали своїх співробітників, просто, як тобі працюється? Він каже: це не тому, що люди погані, це тому, що нема включеності у цієї сервісності в компанії. Це вже ближче відповідь на твоє запитання. Якщо ви будете дивитися на будь-які компанії, які, в нас ще бачите, в чому біда. Ми можемо говорити про бізнес в Україні, максимум компаній, яким 30 років. Та? Біда в тому, що в нас ще мало цього збору інфи, можна так сказати. Так? Але якщо ми будемо дивитися на ті країни, де давно вже бізнес існує, він вже багато чого пережив, то всі оці world-class сервіс компанії кажуть, до прикладу, я хочу мати такий бренд, як Tiffany, я хочу мати такі марки, як Ritz-Carlton. Клас, але вони не 30 років над цим працюють по чесності. І це довга робота. І ця робота починається, на жаль, не давайте пропишемо скрипти співробітникам, будемо надавати гарний сервіс. Ця робота починається з ідейної історії. І зараз люди, які слухають цей подкаст, такі дуже, які люблять інструкції, швидше всього зараз зупинять цей подкаст, не зупиняйте. Тому що вони думають, опять що якась знову місія, візія, хватить, скільки можна, знаєш, що це, хештег, місія, візія, скільки можна. Я спрощу, окей? І дуже спрощу. Коли ми йдемо з вами зранку на роботу, хтось їхав після обстрілів, хтось їхав в маршрутці, хтось долучився з Атланти, хтось долучився з Марбеї, без різниць. В кожного свій досвід, правильно, ранковий. І ми всі підключаємося до кола якогось, до дзвінка. Ми підключаємося до дзвінка. Чого раптом? Що нас має включити в роботу? Що нам має нагадати, коли ти не спав 2 ночі, 3 ночі підряд, і до тебе підходять клієнти, задають тобі запитання, що собі таке сказати, щоб не сказати, що, знаєте, як це, найскладніше в сервісі, щоб внутрішній монолог не вийшов на поверхню. Що собі таке сказати? Щось же треба собі сказати. Там ми ходимо до психологів, питаємо: слухай, у мене така ситуація зараз. І психолог працює з тим, що ти собі говориш в голові, правда? Він же не каже, хороший. Поганий, скаже, напиши на бумажці і читай собі кожен раз. Лейкопластир. Щось потрібно, якась потрібна ідея, яку ти сам собі скажеш, правда? І далі вже питання йде, ви питали, це про компанію, про людину. Все одно спускається до культури особистості. Є культура компанії, культура особистості, культура країни. Це взагалі ще складніше. Але як же ж нам ці всі культури особистостей якось спробувати, ключове слово, спробувати. Не буває в компаніях всіх сервісних людей ніколи. Або навіть сервісно орієнтованих. Але спробувати причесати. Мусить бути якась одна ідея. Ми її називаємо сервісна ідея. Хто як? Сервіс вижен, кажуть, сервісне бачення. Мені подобається бачення, бо я так дуже просто пояснюю: закрий очі і побач. Побач, як має бути в тебе в компанії. Би ти хотів до власника. Закрий очі і побач. Як воно? Не можеш побачити, може малюєш, намалюю. Скинь пісню, щось. Тому що люди часто... Проблема і цікава з сервісом. Ми завжди, як клієнти, відчуваємо його спинним мозком. Переступаємо поріг будь-чого, і ми зразу відчуваємо, як до нас тут, правда? Яке до нас відношення? Оце слово відношення. Відразу відчуваємо. Але коли ми всередині компанії, все це стирається, ми не відчуваємо, так? І якщо з цим не працювати над якоюсь ідеєю, яка всім буде, деякі кажуть, це схоже на сектантство, хай буде. Хай би без різниці, як ви це називаєте, але щось має бути, що миє мізки красиво, інтелігентно, нам самим же, і власнику в тому числі, тому що ви самі знаєте, що дуже часто власники на початку бізнесу, вони знають, навіщо вони це роблять. На початку, на старті бізнесу поганого сервісу не буває. Там ми любимо кожного клієнта, ми любимо кожного співробітника, ми любимо кожного партнера. А якщо ми вже в бізнесі побули 10 років, до нас прийшло
пару клієнтів, які купили шкарпетки і курточки. І з'являється тут таке, ага. І ми починаємо дописувати в договір, в інструкції, в скрипти, так себе, щоб зі всіх сторін так себе убезпечити, що ми в якийсь момент стаємо просто нецікаві для клієнта. Ви вже так себе хочете убезпечити, що ви займаєтеся безпекою бізнесу і небезпекою клієнта. Безпека бізнесу аж настільки, що це небезпека клієнта. Перше, з чого ми щитуємо, сервісна компанія чи ні, це коли нам скидають договір для виконавця чи постачальника. І ще дуже багато договорів є, які приблизно виглядають так. Виконавець винен все, ключі від квартири в тому числі. І ще внуки, якщо що, мають працювати на цього замовника. А замовник, що замовник? Якщо може, то нехай сплатить. Приблизно договір такий. І це, до речі, це класно, тому що це є ніша. Сюди можна залізти. Так? Аврора має цілий департамент сервісу кому? Постачальнику. Уявіть собі. Тобто додумалась компанія, а хто ми без постачальника? І це вже дуже складна відповідь, ніби як просте запитання, а з чого це все починається. Воно навіть починається, дуже часто кажуть, з CEO. Ні, воно починається з ідеї компанії. Без різниці, який CEO, він би мав і підлягати цій ідеї компанії, нести її. І тому ми маємо проблеми, що якщо немає усталеної ідеї компанії, яка повторена 125 разів і якось нею пробуємо жити, давайте так назвемо це, то тоді кожен CEO, тому що чому кажуть, новий CEO прийшов, чи новий керівник, нова мітла по-новому мете. Значить, були не сильно усталені оці, наче як ми українці думаємо, то якась така ванільна софтова штука. Чому ми так думаємо? Бо ми біжимо постійно. А постійно нам треба бігти, це зрозуміло. Але ці речі, вони не просто софтові, вони якраз і відрізняють одну компанію від іншої. Чому ви кажете, я приходжу туди, і мені там класно, так? І там якось, і все нормально там. І продаж не оманливий. Продаж є. Купую в них зверху, знизу, збоку. В них з продажами все класно. В них нема часу давати рекламу. Вони кажуть, нащо? Нам би обслужити тих клієнтів, які в нас є. Тобто це не про інструкції, не можна пояснити, передати все. Це більше про спосіб мислення, який ми хочемо передати команді. Чому Володимир такий класний в продажах? Одна з частин, чому він такий класний, це тому, що він працює в міжнародній компанії, де щось в нього точно є культура особистості, але є ще культура компанії, яка наклала на нього певні ці цінності, які їм склалися. Так? І тому він каже про purpose компанії, про ціль, як ви кажете, про призначення. Ми маємо класні відносини з замовником, але не продаємо. Або маємо класного продавця, який, кажуть, класний, який продає, але які там в нього відносини з замовником, то вже друге питання. І це така одвічна дилема всіх продажів. Хто в нас класний продавець? Той, хто класні відносини має і, можливо, замовники до нього будуть повертатися, а можливо, ні. Бо з точки зору продажів це ймовірність 50/50, так? Або класний продавець, який вас обманює і закриє цю угоду на 100% зараз, а що буде потім, нас же не турбує. І я завжди кажу, тут немає цієї дилеми. Тому що, якщо ми говоримо про культуру особистості продавця, я завжди кажу, що класний продавець, якого цінність не обманювати. Тому що для того, щоб він продавав, нам потрібно його навчити, як задовольнити потребу замовника. Тобто він же має довгострокову перспективу, і я б ставив на перший план. Бо в нас як зараз? Перший план – це короткострокова перспектива, другий план – довгострокова перспектива. Я не кажу, що так не повинно бути, ми так повинні працювати, але ставити на перший план довгострокову перспективу і навчитися, як задовольнити короткострокову перспективу, а не навпаки. Не за допомогою якогось поточного фінансового результату думати, чухатись і думати, а що ж ми будемо робити далі і потім. То набагато складніша історія, ніж історія, коли ми розуміємо, закрийте очі, побачите, де ви хочете, і вже сьогодні робіть кроки, щоб це досягнути. Я бачив багато таких продавців, які класно будують відносини з замовником. Замовники їх цінують, люблять проводити з ними час, але нічого не купують. То також не добре. Друге, що я хочу зібрати, то, що ми обговорили, це все-таки ці дисконти 40%, відповідальність за пропозицію цінності, як замовник мав би отримати з нами хороший клієнтський досвід, тому що це досить просто. Якщо ми будемо дивитися в контексті загального досвіду нашого замовника, бо ми чогось будуємо, наші бізнеси такі,
Маркетинг – це одна взаємодія, продажі – це інша взаємодія, сервісний, не дай Боже, відділ – це третя взаємодія. А потім, якщо і там тобі не допомогли, то в нас ще є відділ турботи. І якщо вже зовсім тобі погано, то точно відділ турботи Скарб. тобі допоможе. І це, я називаю, такий фрагментований досвід клієнта. Він нас не сприймає як єдину компанію, бо в нього різний досвід в різній взаємодії. І тому що ці підрозділи, вони мають якісь різні цілі. І тому ми і маємо 40% знижки, бо маркетинг каже, нам треба 1000 лідів, а власне каже, слухай, клас, 1000 лідів. Але коли ми кажемо, якщо ми зробимо, будемо думати над 2 хоча б пропозиціями, як я завжди кажу, і скажемо, а чи можемо ми зробити так безкомпромісно, щоб наші продажі зросли зараз? Це до тої дилеми, давайте продавати вже і зараз, а не будувати відносини замовника. І безкомпромісно мати ці довгострокові відносини замовник, щоб вони до нас повертались і мали класний досвід, то ми будемо знаходити таке рішення. Просто ніхто собі таке питання не ставить. І на в цьому прикладі до 40% знижка на Чорну п'ятницю – просте рішення. Скажіть, ми маємо, не знаю, там 20% знижки на всі товари в Чорну п'ятницю. І ви приводите туди меншу кількість клієнтів, менше точно прийде, менше поведеться на ці, ніж 40. Але вони побачать, слухайте, дійсно 20% на всі товари і продукти. Конвертація буде набагато більша, мій досвід буде набагато кращий. Я буду чекати потім ще ваших акцій і вашої роботи зі мною з точки зору маркетингу, бо я буду знати, що я можу мати якісь періоди часу, де я куплю це дешевше. Можливо, я зараз собі не можу це дозволити, а тепер можу. Я сам недавно таку пропозицію бачив. Це український виробник протеїнових батончиків. У них зараз акція 30% на все. І я вважаю їх дорогими. Я, як продавець, вважаю батончики дорогі, хоча вони і дуже круті. І мені було класно, якби вони були трішечки дешевші. І я купив там 5 коробок цих батончиків, маючи дуже класний клієнтський досвід і маючи точно компанію, яка несе відповідальність за пропозицію цінності. І я до них лояльний, а не дивлюсь, що там на маленьку кількість, на самий дешевий товар мені дали 40% знижки, а потім 10%. Тепер повертаючись до знижки на другу одиницю. Так, треба продумати, яким чином ви також і себе захистите, але в першу чергу я завжди що клієнт отримує. Якщо він отримує розчарування, не робіть таку акцію, так? Тому що я буду незадоволений. Я ніби і вийду, а ще й від цієї ситуації до донька, де ми вже зайшли, я їй пообіцяв купити, в якій є ситуація, я двічі незадоволений, тому що я там ніби вже виставив якісь очікування, що ми зараз це купимо. А тут я не отримав ту цінність, яку отримав. І я вже змушений через цей канал мислення купити цю другу річ за 50% знижки, а я б хотів купити там іншу річ за 50% знижки. Що для нас буде важливіше? Щоб я туди повернувся і був на постійній основі замовником, чи ми продамо цю конкретну річ. Також друге, якщо я згадаю ще один приклад, свій досвід ще з одною там великою мережою магазинів, не будемо називати її ім'я, але я був лояльним її замовником 20 років, Настя. 20 років. Починалося дуже давно, я прямо був мега лояльним. Всі спробують вгадати в коментарях, що це за компанія, які Володимир Кожний, 20 так, років. вгадуйте в лояльний. коментарях, це було би класно. Я думаю, що я навіть зроблю підказку, вона починалася зі спортивного одягу. Зі спортивного одягу, а я ж займаюсь плаванням, і звісно, що я був там від самого початку її замовником, і там ми знаємо це накопичення. Знаєте, накопичуєте, у вас 10%, там 15-20%, нарешті я став там золотою карткою 20%. Ми тепер на будь-що, я туди приходжу, і я прям їхав туди, тому що я знав, що я можу собі купити, там зібрати свій якийсь вигляд в цьому магазині, і 20% знижки, і це мені було дуже класно. Я купував більше. От чесно, я купував більше тільки через те, що це було. Вони казали, на нові колекції, на все, приходьте і так далі. І тут недавно вони присилають повідомлення, слухайте, ми змінюємо, вибачте, дисконтні карти на карту лояльності. Думаю, ого, вже якась біда мене чекає. Там вже щось піде по двох. Так, бо як тільки... І ми всі розуміємо, що дисконти – це інструмент короткострокових продажів, тобто ми даємо дисконт, продаємо більше. Коли ми трансформуємося в карту лояльності, ніби це правильний крок, тому що ми починаємо думати про взаємодію
з замовником в довгостроковій перспективі, але не тоді, коли замовник в цьому випадку отримує менше. Так, і вони кажуть, слухайте, відтепер це вже карта лояльності, і це 10% знижки. На жаль, і мені так прям кажуть, і так ще в магазині кажуть, чого так сталося? Що у нас малий прибуток, ми хочемо більше Так. заробляти. Так, і тому чесно продавчиня каже, Щирість наша. все. каже, мені так шкода, продавець каже, мені так шкода, що так стається, всі замовники незадоволені. Реально, і вони мають в магазинах всі замовники, які існуючі, незадоволені, але зате нові, напевне, може колись, а я люблю цю конструкцію, напевне, може колись, це для мене все одно, що ніколи. Ну, думаю, ну добре, вже там відчув це незадоволення, буду якось переживу, точно вже туди не піду. Моя основна річ, ну не піду. Я не хочу, бо така в мене емоція, таке в мене почуття. Як Настя каже, ці почуття будуть потім драйвити, яким чином ми будемо купувати. Я там не був з тих пір ще ні разу. До речі, обіцянку виконую. Ось і потім заїжджаю на одну заправку і дивлюся в партнерських продажах, а я люблю партнерські продажі. І написано, ця мережа всім новим клієнтам мінус 20%. Того ж бренду, який Того ж бренду. який ви Тобто ходили. вони забрали в мене 20%, Так. дали мені 10% за 20 років моєї лояльності до них. Тобто я існуючий клієнт. А потім нові замовники отримують 20% від них одразу, як тільки прийдуть. Так, і оце питання, а з ким ми маємо працювати? Так? Це з існуючими замовниками чи з новими? Бо всі чомусь думають, що в продажах це наші KPI, скільки нових замовників ми привели. І цих нових замовників, не знаю, там привели 1000 нових замовників. Ну і що, 5 з них відсотків купують, плюс 10%, не знаю, там фінансового результату. Ну, зато втратили 95% існуючих, які давали, не знаю, там 85% вашого прибутку. Ну і так, заради цікавості, потім зайшов в цю мережу, думаю, ну, хоч попитаю, що там відбувається. Не питаю в продавця, а заходжу пусто. Ну, от реально пусто. Це вже ж Чого? якась Не я. ознака. То так? війна просто, світла немає. Так. І питаю, ну що, як вас тут? Що там, як справи? А я бачу, всі розміри є в будь-якої, Все в які наявності. хочете, все в наявності. Вона каже, ну щось, видно, купівельна спроможність клієнтів спадає, тому в нас не дуже там дешевий товар. І, ну, продажі так собі. Як ми завжди можемо знайти оправдання собі? Людей нема, купівельна спроможність спадає. Я можу показати декілька клінік в Україні, де нічого не спало, навпаки. Естетичної медицини взагалі не перша необхідність. Нічого не спадає. Не одна компанія попала в такі репутаційні, в принципі, кризи, перейшовши з дисконту на карту лояльності. Через думання, ось я бачу мінус в P&L, треба мінуса зробити плюс. Гіпотеза, якщо ми замінимо ці знижки на бонуси, може колись, як ваша конструкція, може, напевно, колись в нас зміниться, у нас це спрацює. Це цікава штука. Я колись навіть запрошувала психолога, вона є топ-3 психологів Нью-Йорка. І я запитала, чому так? От чому? Там в цьому році я почала багато працювати з підприємцями, з коучами, коучі іноземні. Я їм задаю питання, коучам задаю питання, скажіть, будь ласка, чи у вас є стратегія підтримки відносин з людиною, яка у вас була, і потім її немає. Вони кажуть, забули. То це в коучингу. Це там, де взагалі чисто по-людськи мені було б цікаво, вижила людина після нашої роботи, ні? Ну, думаю, що з нею, правда? А ми говоримо про такі прості речі, як одяг, до прикладу. Так? Чому це якось так налаштована людська особистість, мозок наш налаштований, він шукає щось завжди ззовні, щось треба нового, щось треба там. І це вважається цікаво, не то, що в тебе тут є зараз. Так от воно. І тому, напевно, тому що це ж цікаво. Всі наче розуміють, всі книжки пишуть, працюйте з існуючими. І чого б нам всім не психанути і не почати працювати нарешті з існуючими. Так? Але ні, ми десь шукаємо. Тому мені було цікаво, це психологічна історія. Щось там є, одним словом, чому це так відбувається з точки зору психології. І виходить, що це ціле зусилля себе тобто запрограмовано так, що ми завжди будемо шукати зовні. І ціле зусилля прямо. І я знаю, що навіть ми в бізнесі деколи втрачаємо. У мене є в календарі кожен тиждень
мене стоїть вівторок нагадування, мої асистенти пишуть, з ким мені з клієнтів треба кіп-тач. Ну, просто якби як справи. Та? Чому? Тому щоб я не забувала. Це в операційці легко забути. Та? Тому CRM-ка нагадує, ми все це робимо. Але, до прикладу, от 2 тижні я пропустила і вже переживаю. Тому що, по-перше, це викликає відчуття оцього, що тебе скористують. Правда? Тобто, що тебе скористали для продажу. Тебе просто скористали, а тепер вже тебе не хочуть скористати, тому тобі дали іншу знижку там чи ще щось. І, в принципі, теж це зрозуміло, це глобальна історія. Тобто консюмеризм не тільки ж в консюмеризмі, а консюмеризм в відносинах зараз точно так само. Я не є на ринку, але подруги, які є, кажуть мені про Тіндер. Яка історія? Свайп, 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 свайп. Не той, інший, не той, інший, не той, інший. Тобто загалом ми є глобально йдемо в оцю ж ліквідність, кажуть, життя. Та? Тобто немає нічого сталого, немає нічого, за що можна зачепитися. Все дуже таке next, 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 next. Це ж глобальна історія. І тому ми з вами отримуємо ці DM в LinkedIn, та? Повідомлення, де кажуть: доброго дня, Володимир, як ваші справи, слідкую за вашою сторінкою, потім хотів вам продати ось це. Та? І нас це дуже видратовує. Це наслідок цього консюмеризму в відносинах в тому числі. Тобто ми ще спускаємося до того, що мені видається, і я переживаю за те, що загалом сервісність і от в такому навіть простому прояві, наче як в меркантильному, як мені продати багато речей на Чорну п'ятницю так, щоб потім до мене ще поверталися. Дуже просте запитання. Меркантильне безобразя, що нічого не треба тут вигадувати впливу на суспільство. Я думаю, що сервісність нам ще про що взагалі говорить. Величезне ставить запитання, який ти хочеш взагалі мати вплив. Ну, я так жартую, але на могилі, що ти хочеш, в тебе було написано. Там всіх віджав, продав, напродавав багато, купив шуби всім дружинам і не тільки. Чи, який ти хочеш ще мати вплив? Тому що, по суті, оця чесність, ми продаємо за мінус 20, ми знаємо, прийде менше людей на Чорну п'ятницю, але ми знаємо, що буде далі. І ми, не знаємо, окей, все прогнози, але ми прогнозуємо, що далі ті люди з відчуття гарного відношення до них, що вони будуть повертатися. Але цю штуку, що цікаво, оцю сервісність всередині людини, вже як особистісну, її неможливо розбачити. Тобто ти вже її, чому я кажу, це має бути, це штука, яка об'єднує маркетинг, продаж і так далі, так далі, так далі. Тому що ми завжди будемо вертатися, а що ми, а де ми, та? Тому що якщо не вертатися, кожен буде совати світ. Це вже, якщо взагалі мовчати про вплив на суспільство, тому що він є величезний. Ми є гарний такий, жарт не жарт, це правда, коли ми почали працювати з Запорізькою обласною клінічною лікарнею, то медсестри, вони так спочатку, звісно, там всі в наші складні пацієнти, це, до речі, про те, що чи оцінять клієнти цю всю штуку, та? Складні в нас пацієнти з області і так далі. І так кожна державна лікарня говорить, з якою ми почнемо працювати. І я так деколи думаю, вони праві. Це не приватна клініка, там різного роду пацієнти, правда? Але завжди кажуть, слухай, стартуємо від себе, там побачимо. І коли вони стартують від себе, починають по-іншому відноситися, вони кажуть, у нас змінилися пацієнти, якісь інші стали. Тобто це цікаво, я теж це підмічаю. Як бізнес ставиться до клієнта, так і клієнт ставиться до бізнесу. Якщо бізнес придумав, клієнт буде шукати. Якщо бізнес не придумав, а чесно каже, як є, то там буде відсоток. Буде відсоток завжди тих, хто користується, але він мікроскопічний. Ти на нього навіть, ризики, бізнес-ризики, якісь там 2% когось там, чи кого більше не буває. Тому що Володимир гарно вміє мене підсумовувати, а тепер вступає Володимир, бо в мене багато в голові коней, їх треба зібрати в одну. Хочу зібрати, бо в мене прямо там практичні інструменти, які на сьогодні. Дивіться, вся дилема в продажах, це яке питання ми собі, яку завдання ми собі ставимо. Клас. І то, що ви кажете, а ми продамо зараз, а що буде потім, це якраз оце питання. Так? І тому, якщо ми говоримо практично в продажах, то не задаємо собі питання, як ми отримаємо фінансовий результат тут і зараз, і не робимо цю дилему, а давайте не зробимо фінансовий результат тут і зараз, а може зробимо потім, бо я також з точки зору продажів кажу, що це питання не дозволяє нам довго жити, а давайте знайдемо рішення, так задаємо собі питання, знайдемо рішення, як ми збільшимо, і може навіть в рази збільшимо продажі тут і зараз, і будемо мати класний досвід клієнта, і він до нас буде повертатись. І оцей приклад з мінус 20% на все, він точно дасть вам кращий результат фінансовий зараз, бо це хай буде менше лідів, але більше конвертаційний коефіцієнт, ці замовники захочуть більше купити, бо я в прикладі моїм з батончиками, я думав, скільки коробок купити. А не штук. Так, скільки коробок, я думав 4 чи 6 чи 7,
Так, тому що це для мене було важливо і цінно. І так буде замовник думати. Якщо він побачить, що ви даєте йому, ви несете відповідальність за цінність, він буде думати вже, а скільки грошей тут витратити за ту цінність, яку він отримує, ніж дилема, а купити чи не купити. Бо дилема в мінус 40, і коли ви побачили мінус 10, то дилема трошки інша: купити чи не купити. Чи цінно мені, чи це не Ще цінно. плюс ви будете лояльними порадити комусь. Ну, тобто ви приведете нових клієнтів, Так, скоріше Так, так. за я вже А все. он можу все запитати, що за батончики, я здогадуюся, якщо це українські, правда, то я йду сама то куплю 5 правда, то упаковок. вони, то То вони. вони, окей, ми вже Так, продаж і сервіс читають думки один одного, це вже так. найкращий рівень. Так. І от зараз, не знаю, це просто, і це причому вони ж там мають різні ціни. І ті, що я найбільше люблю, вони найдорожчі, але вони зараз по ціні там найдешевша батончика. Тобто там все з точки зору маркетингу і продажу зроблено просто ідеально. Так, і тому практичний інструмент. Ми думаємо, яка наша ціль, і виставляємо її безкомпромісно, щоб досягнути і короткострокової, і довгострокової перспективи. Наша короткострокова перспектива – фінансовий результат, довгострокова перспектива – це кількість повернутих замовників і клієнтський досвід, і, можливо, лавмарк, який ми будуємо, бо лавмарк з дисконтом до мінус 40% точно ніхто ніколи не побудує, і він не буде існувати. Це перше. Тепер друге, що ми кажемо про наші культурні цінності. Я завжди був таким дуже скептиком в тому, що виховувати мають мама і тато. Оу. Упс. Упс. Не ми, не компанія. Так? І, в принципі, дуже є такі думки, що хтось дуже хоче виховувати працівників, хтось каже, та ми не можемо їх, виховали мама і тато. Але ж ми говоримо це по відношенню до того, як замовник буде сприймати нас як компанію. Так, і тут була дуже класна думка, я її обожнюю. Це думка про ідею. І оце ж відповідь і на ваше питання, чому одні працівники думають короткостроково, другі довгостроково, і чому компанію так колихає. Деколи вона успішна, деколи вона не успішна, а друге, як бути успішною завжди. Я завжди кажу, щоб компанія була успішною завжди, вона має мати ідею, і до ідеї долучаються. Я завжди привожу такий приклад, він може всім нам знайомий, як громадянам, про Дію. Так, Дія зроблена Міністерством цифрової трансформації, основний носій ідеї Михайло Фьодоров. Але чи буде існувати Дія, коли не буде цієї команди в Мінцифрі? От як ви думаєте, буде чи не буде? Буде. Чому? Тому що це вже крута ідея. Ми вже звикли, нам це подобається. Ми користуємося вже. 30 чи скільки мільйонів користувачів Дії, це легко, просто, там багато цінностей. Ось ми про що говоримо, коли виходимо на рівень ідеї. Коли має бути щось, що замовники хочуть, і тут оця трансформація відбувається, купувати, не продавати, а купувати. І тому нам не треба продавати. Я кажу завжди, не питають, який? Закрийте зараз, Настін, приклад, закрийте очі і помрійте, які ви хочете продажі. Знаєте, Настя, які я хочу продажі? Які самі продаються? Відсутність продажів. I know, це найвищий рівень. Не хочу. Саме краще. Теж, Так? так. І тому найвищі продажі – це коли купують, а не коли Мгм. ми продаємо. І оце, якщо я закрию очі і буду про це мріяти, і буду думати, а як же ж мені зробити, то це точно про клієнтський досвід, і точно про сервісність, і це без дилеми. Сьогодні ми продаємо, завтра сервісні, це ми сервісні вже, якщо в нас Мгм. таке бачення. І навіть про таке слово не обговорюємо, бо наші продажі вже сервісні. Тобто Мгм. продажі повинні бути сервісні. Мгм. Так, і того, що нам треба десь щось допрацювати з точки зору сервісності, взагалі не повинно бути. Оце майбутній стан, який був би класний в трансформації до покупки, Мгм. а не до продажі. І ми бачимо ті бренди, які вже, я буду казати, сервісно продають, в них купують, вони сервісно не продають. Їм не Мгм. треба нічого робити. Клієнти самі вже чекають, очікують Щось нове. щось, що вони зможуть Мгм. купити. Ще доповнюючи про Дію, якщо правильно пам'ятаю, ми вже експортуємо, скажімо так, цей досвід в інші країни щодо взагалі створення Дії як такого сервісу для громадян. Тому мені здається, що це вже ця ідея і так живе зовні, і тому це як додаткове підтвердження просто ваших слів, що це дійсно потрібно, і навіть не тільки українцям, і це дійсно те, чим хочуть користуватись навіть інші країни. Так, ми просто навіть не розуміли з точки зору продажів, що ми як
громадяни країни можемо отримувати такі Мгм. послуги. І це я називаю таким словом винахідництво. Тобто, це прям винахід, це не інновація, це винахід, де ми споживаємо державні Мгм. сервіси таким чином. І уявіть собі з точки зору сервісності, який Так, це величезний абсолютно. стрибок, який це Так. величезний Від, стрибок. від І держави до громадянина Мгм. абсолютно. так, Мгм. і друге, якщо ми раніше, не знаю, в якихось відділеннях, ЦНАПах, не знаю, державних структурах, хтось мав гарний досвід, то я таких людей не знаю. А наскільки технології додалися, це ви 3 кліки, і ви маєте будь-яку довідку, це ви не носите, не знаю, кучу гаманців, це держава у смартфоні, це швидка підтримка клієнтів, якщо щось сталося за допомогою там чату. Тобто це величезний стрибок. І це до чого? Що ця ідея може дати і оцю абсолютно зовсім іншу трансформацію клієнтського досвіду. І вже ідея буде трансформувати і нас як компанію, і наш клієнтський досвід. Тому я ж завжди кажу в продажах, що ми хочемо, якщо ми хочемо перейти до компанії, якої купують, нам треба виходити на рівень ідей. Так? Яким чином ми будемо працювати з ідеями і створювати новий ринок, нову споживчу культуру, де ми будемо абсолютно трансформувати і давати ту цінність, яку клієнти захочуть купувати. Правильне запитання виникає якраз з підходу сервісності, а не з підходу, кому б мені чого не продавати. Тобто питання, напевно, в дії було, як ми можемо зробити так, щоб і люди користувалися, і щоб не було умовних маніпуляцій іншими зацікавленими особами, правда? Тобто, от і тут, якщо ти хочеш себе убезпечити, убезпеч, будь ласка, є різні системи, як можна убезпечити себе як компанія, якщо ти переживаєш, що тебе там, так? Але питання було правильно поставлено, як ми можемо зробити комусь простіше, легше жити. Та? По суті, це питання сервісності завжди. Як ми можемо зробити комусь простіше, легше жити. Але не питання, як ми можемо збирати чогось, якихось мішків на складі, яких можна тепер шукати, кому їх втюхати. Це ж інший взагалі підхід. Він і в продукті інший, він в всьому інший, в тому, як поїзд їде, він інший. Я не знаю, я подумала, чи могла би я дати якісь практичні прямо інструкції. Тут трошки складновато, тому що якщо я скажу, записуйте, пункт 1, розробіть ідею, то я знаю, що там буде, і мені потім прийдеться ще... Ну, окей, для підприємців, як я пояснюю, дуже просто. Візьміть своїх людей разом. Там небагато, хай вас буде. На підприємці це легше пояснити, на компанії трохи важче. Але, до прикладу, якщо у вас небагато, у вас невеликий бізнес, сядьте з усіма співробітниками, запитайте їх перше запитання, чудесне запитання, ми його на сервіс-клубі завжди розбираємо, тому що там підприємці в основному і класний дуже зворотній зв'язок. Задайте перше запитання, що ви думаєте про наших клієнтів? Це чудесне запитання. Воно розкриває вірування. Які наші клієнти? І дуже часто ви будете розчаровані. Ваші співробітники скажуть, не знаю, чого хочуть, дратують нас. Це їхні вірування, які, на жаль, наша з вами проблема. Тобто ми, власники, не попрацювали добре, щоб в них було інше вірування про клієнта, інша ідея. Окей? Це вже, якщо так складніше перекласти, але на простому рівні це так. І коли вони ці всі речі вискажуть, то можна сказати, слухайте, я перепрошую, це моя недоробка. Тому що моя ідея в роботі з клієнтами, не тільки з клієнтами, з постачальниками, з ким завгодно в нашій компанії, це ось така. Дайте їй, намалюйте, не можете сказати, намалюйте, опишіть. Щоб вони зрозуміли, до чого ви кажете. Тому що просто зайти і сказати, так, я хочу, щоб ви всі тут стали сервісні, паличка чарівна, це ж не буде. Тобто треба попрацювати з тими, в що вони вже на сьогодні вірують, та, грубо кажучи, які там вірування ними штовхають. Тому що якщо ти думаєш, що наш клієнт сам не знає, чого хоче, то я так йому і продаю. Я кажу, так, ви подзвонили вам треба навчання, чи вам треба в КМБС, чи вам треба консалт. Не знаєте, ідіть, допилюйте запит, тоді будемо працювати. Або ще гірше, дивіться, для вас можна зробити. Є онлайн-курси, є таке, є сяке, є КМБС, і людина сідає, так як часто продають, на людину накидується це все. І вона що каже тоді? Я йду подумаю. Пораджусь з котом, там, хто в неї вдома є. Чому? Тому що ми навалили на людину. А наша задача якраз і сказати, слухайте, розкажіть, що болить, де болить, і на ото болить з нашого досвіду, ось медицина. Лікар вам не каже, я вам написав список 50 медикаментів на вашу проблему, виберіть там приблизно, що вам по кишені, чи що, я не знаю. І от вона сервісність, відповідь на питання, як я можу тобі зробити легше життя. Ще є друге питання, приємніше, от тут вже можуть виникати всякі
такі, як кажуть: "Анастасія, дайте нам фішечки". Фішечки- це останнє. Але якщо хочете цих фішечок, окей, знаєте собі, як можна зробити легшим життя і приємнішим для свого клієнта. І тоді вже у вас можуть виникнути всякі там, до прикладу, малювання смайлика на ходозі. І це треба робити зараз. Піднімати я вважаю, що задача кожного бізнесу в Україні зараз це піднімати настрій своїм клієнтам. І це теж, до речі, впливає на продаж. Бо на настрої такому все пропало. Не думаю, що можна щось Ну купити. так, і може підсумовуючи, тут такий важливий момент, який Анастасія підсвічує. І я завжди кажу, що класні продажі – це не про те, що замовник хоче, а про те, що йому треба. Так, це про те, що мені потрібно, і я можу не знати, що воно мені потрібно, а ви краще можете знати. І це якраз оце експертність продавця, щоб зрозуміти, що таке потрібно, що потрібно. Тут я трішечки підсвічу, оце лікар вам напише 50 медикаментів. Ми завжди кажемо в продажах, що має бути вибір. Так, тому і я думаю, деякі лікарі, лікарні також дають. Вони кажуть, дивіться, є такий препарат, він там вироблений десь там, а це наш український, він трошечки дешевше, можливо, трішечки ефективніший. То я за такий вибір, тому що він дає мені свободу, і з другої сторони, він не заставляє лікаря чи там впливати якогось, не знаю, постачальника на лікаря, щоб він мені виписував самі дорогі препарати. І тоді я можу повернутися до вас, до лікаря, бо навіть якщо ви, не знаю, хороший лікар, але ви мені даєте погані препарати, я заходжу там, не знаю, не буду казати, на якийсь сайт, і там дивлюсь, шукаю аналоги, і дивлюся, що такий препарат може бути з таких компонентів, він дешевший українського виробництва, а лікар мені цього не сказав. Краще казати, тому що оцей вибір, він якраз є частиною цього клієнтського досвіду, я маю цю свободу, в мене є вибір, я сам обираю, я не звинувачую потім когось в тому, що він мені, навіть якщо це професійно було зроблено, дав товар не найкращий, який би мені підходив. Робота з треба – це такий фундаментальна робота в продажах. Друге – інструментальна, також класно можна зібрати. Декілька хвилин розмови Насті від того, як ми продаємо просто товари, продукти, до бути щасливим. Так? І оце я називаю композиція потреби. Так? І наше завдання – де ми хочемо працювати. Ми будемо продавати товар за гроші, чи ми все-таки будемо йти до задоволення потреби, буде щасливим. І всі мені кажуть, це якась єрунда продавати щастя. Може єрунда, може і не єрунда, тому що між бути щасливим, мені потрібно, не знаю, ця вода навіщо, щоб бути там зволоженим, навіщо, щоб там не померти сьогодні, навіщо, щоб, не знаю, там бути щасливим. Це для прикладу, так? І де я працюю? Я працюю з водою, я працюю з тим, що ти зволожений, там і ти гарно, в тебе шкіра виглядає, чи ти щасливим. Зрозуміти, що це 3 різних варіанти роботи з моєю потребою. І залежить від нас, що ми також обираємо. Не треба жалітися, що ми не маємо прибутку, бо ми продаємо воду. А про який прибуток? Це оборот, ціль тільки оборот. Мене дуже тішать компанії, які кажуть, слухайте, ми там маємо продукт продаємо, хочемо продавати дорожче. Кажуть, що ви робите? Збільшили ціну. Що відбулося? Продажі зросли? Ні, спали. Я кажу, тут стратегія одна, знижуй ціну, продажі в тебе будуть зростати. Якщо ти хочеш продавати якось дорожче, треба тобі виходити на інший рівень потреби споживача і давати якусь іншу пропозицію цінності. В ідеалі, коли ти зробиш його щасливим, трансформуються продажі в покупку. Отака проста штука. Тоді гроші вже не важливі. Коли вже Мошенська починає робити лимонад і так далі, і так далі. Ну, тобто з'являються взагалі нові SKU, і вона шукає нових клієнтів, сегменти і так далі. Тобто це теж як рости великому бренду, це зовсім інший тоді пошук, якщо вони розуміють, що вони закрили вже тут, не те, що закрили, але задовільнили клієнта в тому, яка дійсно була в цьому потреба. І ще тут хотіла підсумувати про те, що у нас загалом, як ми говоримо про продукт і товар, тобто дійсно, що ми не продаємо товар, а в продукт входить набагато більше. Тобто навіть в КМБС навчання, сама освітня програма – це тільки частина того продукту, який отримує учасник, який приходить на програму. Відповідно, те саме спілкування, комунікація, взаємодія з викладачами – це вже набагато більше. І тому тут завжди, мені здається, що продажі, і сервіс, і це все про те, щоб думати разом про це. І в мене єдине залишилось питання, про яке ми не проговорили. Я теж здивована, чому ми про це не згадали, бо наче продажі завжди говорять про показники.
про те, на що орієнтуватись, про якісь планування. Ну, це я більше кажу про якийсь загальний тренд в продажах взагалі там в Україні, не про наших учасників. У нас все-таки вони вже мислять стратегіями. І, власне, на що орієнтуватись в сервісі, що відслідковувати. Знаю відношення Анастасії до NPS. Але в той самий момент і цікаво, що Володимир вважає за те, що потрібно, на що дивитись навіть у тому крутому продажнику. Про що він має думати? Дивіться, це зараз такий не то, що класний, вимушена дія багатьох компаній. Міжнародні компанії вже починають давно це робити, оцінювати успіх своїх продажів в довгостроковій перспективі. Тобто вони дійсно дивляться короткострокову перспективу, але впевненість своїм акціонерам вони дають не в класному фінансовому результаті тут і зараз, а впевненість в тому, що у нас є майбутні продажі. Поки що цей критерій вже багато компаній використовує міжнародних комунікативно. Це називається RPO, Remaining Performance Obligation. Це ті наші зобов'язання, а не наші зобов'язання, а замовників, де вони зобов'язуються купити наш товар або продукт. Так, і це вже зовсім інша якась філософія, це вихід на довгострокові контракти, на довгострокову взаємодію, бо питання не як ми закриємо наш фінансовий період зараз, а як ми закриємо наш фінансовий період в майбутньому, наступний рік, наприклад. Так? І компанія вважається успішною з точки зору продажів, коли ми маємо там якийсь відсоток фінансового результату забезпеченим в наступний рік. І якщо ще ця динаміка зростає з року в рік, то це ще більший успіх. Тобто, якщо я маю, не знаю, там, уявимо, там 100 тисяч, щоб легко було рахувати, 100 тисяч гривень обороту в рік, і я кажу, що я вже, маючи 100 тисяч обороту в рік, забезпечив собі 50 тисяч обороту на наступний рік, то що я кажу ринку? Чи споживачам навіть, що мій товар-продукт користується популярністю, замовники вже готові його купляти і також в наступному періоді. Мені треба попрацювати всього лиш наполовину зусиль, я так математично рахую, то, що я зробив в цьому році, для того, щоб ще додати до цього результату і забезпечити кращий результат на третій рік. Тобто 60 тисяч гривень, чи там 70 чи 80 тисяч гривень на третій рік. Сама філософія, як ми починаємо міряти продажі, вона трошечки змінюється в сторону довгострокової перспективи, і тут же інші інструменти починають працювати, тому що ви не можете мати довгострокових перспективи замовника, якщо не будете сервісними. Так, і, наприклад, навіть дуже багато кажуть, а що буде, якщо замовник хотів одне, а зараз там він хоче інше, то в цій історії називається value shift. Є таке поняття зараз зміст цінності, сув цінності. Це коли, незважаючи на те, що у вас замовник купував одну цінність, і ви бачите, що на наступний рік йому потрібна інша цінність, то ви її міняєте, а не кажете, що в контракті нас так написано, і ти мусиш таке вже робити, вже треба, уявіть собі, треба переписати контракт. Так, от такого немає. Тобто це також про сув цінності і про вибір, який ми даємо замовнику, бо замовники хочуть платити за те, за що вони споживають. І за це я критикую дуже багато підписок. Наприклад, той же Apple, так, з своєю підпискою, не знаю, там сімейна, чи там Megogo, все включено, так, чи там підписка максимальна, де я плачу, нібито думаю, що спочатку короткострокова класна цінність, маю 688 тисяч каналів, з них дивлюся 3. І мене доганяє через там рік, а чи варто мені платити за 668 тисяч каналів, дивлячись 3, а чи варто мені мати підписку максимальну в Apple на якийсь аркейд, що це таке, я навіть не знаю, так, чи на ще щось, я там дивлюсь, News, Music і TV, чи там iCloud, і я думаю, що я переплачу, в мене негативний досвід. І слава Богу, Apple дав цей вибір. Вони сказали, слухай, наш пакет складається з таких частинок. Обери собі те, що хочеш споживати, але вони все одно ще мене обманюють, тому що, щоб я не обрав будь-які дві, завжди буде дорожче, ніж пакет, за який я зараз плачу. І це, звичайно, те, що це великий бренд, але з точки зору сервісності по відношенню до мене, я вважаю, що Apple своїми пропозиціями цінності не дуже сервісний, тому що
я не задоволений цією пропозицією, бо я думаю завжди, що він хоче мене нажухати. То нажухав мене з підпискою максимальною, тепер він підписку розклав будь-яких 3 чи там будь-яких 2 завжди дорожче, ніж максимальна підписка, і я змушений, я все одно почуваюся змушеним купувати максимальну підписку. І от це якраз про те, яким чином ми робимо ці пропозиції, сервісні пропозиції. Треба забути взагалі, як таке ділення продажів і сервісу. Так? Ми маємо думати про замовника, про його потреби, яким чином задовольнити його найкращим способом і мати його постійним клієнтом. Оце класна моделька, яку потрібно нам будувати. Угу, дякую. У нас залишилися показники сервісу. Показники сервісу. За цю промову мене передали анафемі клієнтське ком'юніті керівників клієнтського досвіду. Біда зараз в тому, і це про показники. Стандартні показники NPS, CSAT, Customer Satisfaction Index, потім First Resolution, з якого разу вирішується питання клієнта в Claims Department чи в контакт-центрі і так далі. Це все стандартна історія. Значить, що тут, в чому проблема? І чому я в них, не то, що не вірю, не довіряю їм. Це була дискусія недавно, вже ком'юніті було таке європейсько-американське, і ми обговорювали цю проблему, що керівники з клієнтського досвіду зараз спустилися на таких метриків. Тобто це просто метрика, це просто аналітика, метрика, аналітика. Сидить департамент зі 100 людей, які рахують все, а клієнт сидить і плаче. Окей? І в мене завжди питання до тих метрик, окей, NPS, Net Promoter Score, наскільки ймовірно, що порекомендують нашу компанію своїм друзям знайомим. Це просто не всі знають, і це не обов'язково маєте знати, не знаєте, слава Богу. Воно це непогане запитання. Ну, ці показники, вони є так само, як Customer Satisfaction Index, індекс задоволеності клієнта. Воно гарно, але воно directive, воно на щось якби тобі показує. Окей? Воно взагалі не розказує, що тебе з бізнесом відбувається. І якщо ти всі зусилля в клієнтському досвіді, в сервісності описуєш тільки тим, що у вас піднявся NPS на скільки 100%, і потім, я так жартую, що NPS – це гарний показник, показати його акціонерам, і все, і заспокоїться, якщо хочете. Але він... На нього не можна спиратися. 100 людей працюють на нормальній зарплаті рік, щоб підняти NPS. Там є кореляція, що NPS підняти на стільки-то відсотків, як правило, піднімає там прибуток на стільки-то, як правило, це можна. Але мене цікавлять стандартні бізнесові показники. До прикладу, окей, ми попрацювали, рік працювали, що далі відбулося? До прикладу, чи піднявся retention rate? Перше, відсоток утримання клієнта, відсоток повернення клієнта. І коли ви отримуєте резюме прекрасного керівника з продажів, якого написано, що він в кожній компанії, в яких був 25%, 30%, 50% піднімав продажу, це не цікаве запитання. Цікаве запитання, скільки з того 25 піднятого відсотку вернулось потім? Вернулись скільки, тому що попіднімати все, напродавати, піти в іншу компанію, що, буває, так? Буває. Це хисту не треба. Я кажу, ми всі можемо все продати один раз. Хисту тут не треба і жодного. І тому я більше retention rate і прошу, будь ласка, додавайте це в показники менеджерів з продажу, додавайте це в показники там, де у вас нові клієнти звідки беруться? З телефонних дзвінків холодних чи Володимир прийшов і сказав: Настя, ти без батончиків так жити не можеш. Окей, тобто це рекомендоване, це цікавіше. Рекомендовані клієнти зразу купують дорожчий продукт, нерекомендовані холодні будуть купувати найдешевше, тому що нам не вірять, нам не довіряють поки що, так? Рахуєте recommendations, тобто скільки з нових клієнтів прийшли по рекомендації. Супер, тому що це що? Це ми десь собі зекономили в маркетингу, правильно? Тобто ми не так багато зусиль в маркетингу було на привернення нових, значить. Це, я так кажу, плодяться клієнти. З одного робиться багато, так? Ніби як самі по собі. Не самі по собі, ми розуміємо, що тут було наше зусилля, але ніби як самі по собі. Так само гіпотеза, якщо тобі подобається в KMBS, то ти підеш на одну програму, тоді на другу, тоді на третю, тоді на четверту. Правда, повернення в тебе є. Але мені що буде цікаво, ти просто повертаєшся, купуєш шкарпетки, чи ти повертаєшся і купуєш щось з цікавіших продуктів? Тому що якщо тобі в нас класно, давай так цю всю сервісність зведемо, то тобі класно, ти любиш, тобі гарно, то швидше за все ти будеш готова купувати ширші продукти, дорожчі продукти, при твоєму бізнес-потенціалі, звісно. Тобто ми ще дивимося, а наші клієнти як купували, так і купують шкарпеточками, чи вони більше почали купувати. На простому ресторанному прикладі. Ти любиш ресторан, тобі подобається, ти вже наїлася і нічого не можеш в себе вмістити. Але в твоєму улюбленому ресторані приходить твій улюблений офіціант, який каже:
А як щодо нашого всесвітньо відомого тірамісу? Ти все одно його замовиш. Окей? Тобто це ж люди кажуть, немає грошей. В людей є гроші, в них просто немає грошей на вас. Тому я не проти НПС, я просто проти того, щоб на них молитися. Окей? Я більше за то, що це нам в бізнесі показує. Ну, я хочу додати, бо мене прям, я прям щасливий. Тому що Ми сьогодні зробили Володимира щасливим. Тому що ми якраз і хочемо в продажах оцей мати успіх довгостроковий, і нам важлива кількість повернутих клієнтів, а не чи порекомендує нас клієнт туди чи сюди. Так, нам важливо ріст в продажах і скільки повернулося, тому що це повернулося якраз показує і наш оцей майбутній успіх, який ми можемо дати. І це, знаєте, є таке поняття також, дуже багато компаній вміють планувати, але не вміють прогнозувати. А прогноз і планування два різних процеси в продажах. І якраз прогнозування – це про те, як ми розуміємо, які наші майбутні продажі, як ми забезпечимо ці майбутні продажі. І ми завжди хочемо оцінити оці показники. Якщо сервіси будуть займатися, сервісність буде займатися і робити оцю функцію, то це функція як частинка продажів. Це дуже класно. І ми, завершуючи оцей весь мою конструкцію, маємо цей монолітну компанію, не фрагментовану, там сервіси, там продажі, там маркетинг, там десь бухгалтерія. А ми маємо цей єдиний організм, який працює на що? На те, щоб замовник в нас продовжував купувати. І продажі трансформувалися в покупку через той постійний досвід клієнтський, як він себе почуває, який він з нами має. І тоді я тут точно згідний, якщо він з нами почуває себе класно, а це класно, ми там можемо якимось чином також і описати, то він буде купувати більше. І мені дуже подобається це, що коли я купую шкарпетки і кажу, другий товар 50%, і кажу, слухай, давай мені на куртку 50%, то ці кейси будуть, але їх буде небагато. Так? Замовники почнуть також, ми починаємо дбати про замовника, і вони починають про нас дбати. Вони будуть думати, слухай, їм, напевне, краще, щоб було ось так. І я маю цей вибір. Я можу сказати, слухай, шкарпетки 10 гривень, куртка 20 тисяч, давай мені знижку на куртку. Але я можу так себе і не поводити. Так? Я можу себе поводити абсолютно. Може, взагалі шкарпетки забрати з продажу в той період? Можливо. Наприклад. Були і нема, до прикладу. Якщо вже так. Рішень дуже багато може бути. Дуже багато, але ми чогось хочемо найпростішого, найшвидшого, найефективнішого з точки зору продажів, результату тут і зараз. Щоб закінчити цей подкаст, я забула сказати, що я знижки ненавиджу. Але мені сподобалося те, що Володимир гарно взагалі ще з цими знижками показав, як вони можуть бути, як можуть знижки бути сервісні, як не сервісні. Я загалом за те, що продавайте без знижок, тому що там, де можливо, давайте зроблю цю зірочку, там, де можливо, через те, що, за секундочку до цей, через те, що я помітила, коли ми даємо знижки, от просто зараз будуть всі робити цю Чорну п'ятницю, не тільки рітейл. Зараз будуть всі робити Чорну п'ятницю. Чому? Тому що всі роблять. А станьте цікавими, не робіть Чорну п'ятницю або підніміть ціну на Чорну п'ятницю, якщо вам є про що. Тому що, коли ми, до прикладу, в складному продукті, якомусь інтелектуальному робимо таку знижку, до прикладу, то знаєте, що в нас в B2B, до прикладу, то ми, коли ми робимо ці знижки, то ми самі собі ставимо нижчу планку роботи, я помітила. Тобто ми починаємо казати, що цей клієнт, ми і так йому знижку зробили, а він ще щось хоче від нас. І тому я кажу, що напевно, це буде більше B2B. Хоча не факт. Наприклад, Ярослав Володимирович Заблоцький, стоматологія, але він знижок немає, їх просто не існує. Тут треба тоді добивати цінністю, тобто бути таким умовно, ми віддаємо там $10 тисяч за сумку Шанель і кажемо, візьміть ще, будь ласка. Тобто це щось тоді отаке має бути, аж на стікіла бренд, а не 10 тисяч але до хати треба 900 гривень, щоб вас машина завезла в Карпатах. Щоб всім стало легше, чи дійсно треба знижки в продажах, чи не треба знижки в продажах, тут же ж немає дилеми. І давайте, може, так підсумуємо. Взагалі, якщо ми кажемо, використовуйте знижки в продажах, то тут ми маємо в одному реченні протиріччя.
тому що знижки – це не про продажі. І тому давайте не ототожнювати знижки і продажі. Тобто це просто давайте знижки. Це одне, а займайтесь продажами – це інше. І тому ті, хто не хочуть продавати цінність, вони не будуть, будуть шукати цю цінність не просто зі знижкою. Знижка – це може бути як інструмент, але ми кажемо, давайте ми просто дамо знижку нашим замовникам, щось там тригернути, стимулювати, в нас є якась ціль, а це не може не бути пов'язано до якогось клієнтського досвіду, але може бути пов'язано до якоїсь нелояльності, а там вдячності клієнту. Ми казали. Програма вдячності. Програма замість вдячності. Слухайте, ми вам вдячні, що ви наші замовники. Так, і ось робимо для існуючих наших замовників, не для нових, а для існуючих наших замовників. Наша вдячність 20% чи там 30% знижки. Або за те, що... подарунок, якийсь подарунок, класний, або ціннісний, подарунок. не брелок, будь ласка, окей. Ручку. Кружка. Клас. Я вам дуже дякую. Підсумую, що ми проговорили багато речей про те, що це все єдина така цілісна система, в якій ми не можемо розділити, тому що нам важливо, що це такий клієнтський досвід, який починається ще до того, мабуть, як клієнт купує і продовжується, і далі після цього ще відбувається. І навіть багато речей, якщо ми це відслідковуємо, ми краще розуміємо. І це такий баланс між нашою ідеєю, стратегією, і між тим, що хоче клієнт. Інакше воно, скоріше за все, не буде довготривало так рухатися. Я вам дуже дякую, Анастасія. Дякую. Дякую, Володимира. І я чекаю наступні розмови про наступні такі Про НПС. про НПС. Сподіваюсь, щось більше, але про НПС можливо щось зміниться. Дякуємо. Дякую.